Міністерство закордонних справ України відкликає посла України при Раді Європи Дмитра Кулебу. Повідомив про це Павло Клімкін в Фейсбук. За словами глави відомства, він вдячний українській парламентській делегації. Разом з тим Клімкін підкреслив, що Рада Європи втратила українську довіру, прийнявши рішення повернути вперед делегацію Російської Федерації. Тим часом сам Дмитро Кулеба зауважив, що виклик посла на консультації щодо майбутніх параметрів участі України в Раді Європи відбувається вперше з 1995 року. Саме тоді ми вступили до організації.